Сьогодні я маю високу честь представити нового генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка. Вчора ми бачили, як бурхливо проходило і демократично проходило обговорення прийняття закону, обговорення кандидатури нового генерального прокурора Верховної Ради. Вчора Андрій Володимирович одразу вже після голосування підписав відповідну постанову про схвалення запропонованої мною кандидатури і одразу вже в Верховній Раді, в сесійній залі, в прямому ефірі я підписав указ про призначення Юрія Віталійовича. Цьому передувала відповідна корекція законодавства і прийняття закону про прокуратуру. Я впевнений в тому, що цей стратегічний крок дає всім вам, шановні працівники прокуратури, унікальний шанс і нові можливості стати безпосередніми учасниками одної з наймасштабніших реформ, яку зараз потребує Україна. Я від щирого серця вас всіх вітаю, бо бачу в цьому більшість із вас, абсолютних однодумців, які чітко розуміють і бажають реформування системи прокуратури України. На моє глибоке переконання, змінити прокуратуру ми можемо лише за участі позасистемних сил у відповідності з величезними очікуваннями, які має українське суспільство, і відповідності з потребами країни, і відповідності з нашим курсом на європейську інтеграцію. Ні в кого немає жодного сумніву, що прокуратура України має бути європейською. Це просто загальне правило реформування, а не якесь упереджене ставлення до прокуратури чи до її колективу. Звичайно, що я дуже добре проінформований про певні настрої, які є тут у вас всередині. Я знаю, що багато хто не аплодує ані моєму кадровому призначенню, ані тим новаціям, які вчора запровадили законодавці. Напевно, така реакція є природньою, нове і невідоме. Завжди, якщо не лякає, то трохи напружує. Впевнений в тому, що ми ці новації маємо сприймати як абсолютно необхідний крок для підвищення довіри суспільства, українського народу до прокуратури, до її працівників. І це неможливо відновити без відкриття прокуратури для притоку нових людей з поза меж системи, що безумовно посилить внутрішню професійну конкуренцію і якість роботи прокуратури. Тести, які були проведені, дають мені тверде переконання, що більшість з вас цю конкуренцію витримає. І що сьогодні хоче українське суспільство від прокуратури? Дехто вважає, що вона хоче посаду. Дехто вважає, що президент або будь-хто інший має довести новому генеральному прокурору план по посадку. І залежно від того, як він його виконає, так буде оцінюватися робота нового генерального прокуратура і якість роботи прокуратури. Я категорично хочу це спростувати. Це не так. Суспільство хоче і має право через 2 роки після Революції Гідності
побачити справедливість. І саме в цьому стоїть завдання, це завдання, яке я просив би взяти до уваги нового генерального прокурора. Саме цим завданням має керуватися кожен працівник прокуратури. Я не пам'ятаю, щоб на представленні нового генерального прокурора одночасно було присутнє все керівництво країни. Президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр. Це дуже символічно. Це одночасно поєднує ті надії і очікування, які ми сьогодні маємо по відношенню до прокуратури. І ту величезну увагу і важливість їх завдань і викликів, які сьогодні стоять перед вами. Я переконаний, що більшість з вас, в тому числі і внаслідок тих процесів, які відбулися на першому етапі реформування, фахово і морально-психологічно готові працювати в нових умовах. Попри те, що я значною мірою поділяю ті критичні настрої, які є в суспільстві по відношенню до системи прокуратури, я категорично проти, вибачте на слові, шельмування прокуратури. Нічого доброго з цього не буде. Не можна мазати чорною фарбою всіх і кожного, в тому числі порядних і професійних людей, які віддано служать Україні та закону. І я впевнений в тому, що призначення нового генерального прокурора лише дозволить вам проявити свої найкращі громадянські та професійні якості. Так, на жаль, у більшості випадків підстави для жорсткої критики дають дії та бездіяльність прокурорських працівників. Корупція, стиль та образ життя. Вони з'явилися не за останній рік. Навпаки, ми маємо викорінювати ці традиції, так звані, які інколи часто густо є серед прокурорських працівників, вони несумісні з доходами тощо. Але які, кому прокуратура реально і в державних інтересах наступала на хвіст, мають достатньо можливості для штучних організацій критичних хвиль. Ще хтось на критиці ГПУ, а відповідно і президента, намагається заробити собі і політичний капітал. Ще хтось мріє перетворити прокуратуру на акціонерне товариство, в якому кожна політична сила буде мати свою квоту, свій пакет, щось на кшталт індульгенції від минулих і, може, майбутніх гріхів. Хочу наголосити, що жодних зобов'язань генеральний прокурор України Юрій Віталійович Луценко перед жодною політичною силою не має, не бути мати і мати не повинен. Якби це парадоксально не звучить, але політичний важковаговік, як Юрій Віталійович, здатний захистити прокуратуру від політичних впливів. Саме він. І лише така велика його політична вага, я впевнений, чітко дозволяє йому сказати «ні» будь-який політичний фігур. Його біографія. Бо я бачу і тут певне відновлення справедливості. Але визначний політичний діяч, який був незаконно засуджений попередньою політичною системою, який витримав випробування за 2,5 роки незаконного перебування у в'язниці,
ні на нього не здав свої ідеали. Я щасливий був вчора почути в його виступі тези про те, що він не має ані крихти помсти, але він чітко знає, що є справедливість. І наскільки важко відчувати несправедливість, а решти, особливо ті, які виконуються по політичному замовленню. І впевнений, що саме Юрій Віталійович цих політичних впливів не допустить. Але і купити Луценка не можна. Ще раз наголошую, Юрій Віталійович, запишіть собі, ви нікому і нічим не зобов'язані. Ані президенту, якщо хоче хтось це почути, ані уряду, ані парламенту, ані будь-якій політичній силі. У вас повністю розв'язані руки. Працюйте по совісті, працюйте по Конституції. Працюйте по закону. Юрій Віталійович, у вас величезна і багата політична біографія. Ви в цьому житті займали величезну кількість посад. Але я бачив, як вчора, виходячи на трибуну, ви хвилювалися. І я дуже зрадів цьому. Бо я думаю, що у нас існує абсолютно чітке розуміння, що більш відповідальної роботи, ніж в тих умовах робота генерального прокурора, у вас, шановний Юрій Віталійович, в біографії ще не було. Дуже добре, що перше на представлення запрошені всі камери. Це підтверджує те, що на вас зараз дивиться вся Україна. А може ні, не лише Україна, а весь світ. Бо призначення генерального прокурора було одним із прайм-рекшн попередніх умов і щодо нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, і щодо надання нам кредитних гарантій макрофінансової допомоги з боку наших партнерів. І весь світ зараз налаштував потужні оптичні прилади, щоб пильно стежити за тим, що зараз буде відбуватися в прокуратурі. Позбавлення прокуратури зацементованого ще Сталіним права загального нагляду, передача повноважень по боротьбі з корупцією Національному антикорупційному агентству і створення спеціалізованої антикорупційної прокуратури, створення Національного бюро розслідувань, люстрація і масштабне скорочення працівників – це серйозні кроки в реформуванні прокуратури, значна частина з яких вже зроблена. Але я наголошую, що проведення реформ, будь-які тести, вдосконалення роботи неможливо без рішучого підвищення рівня грошового утримання, рівня заробітної платні прокурорських працівників. Вони не мають пастизації. І рівень роботи, рівень зарплати реформованої прокуратури має бути такий самий, як і в антикорупційній прокуратурі, як і в антикорупційному бюро. Нічуть не менше завдання, які зараз лягають на ваші плечі. І нічуть не менше має бути довіра і шана по відношенню до вас. Я впевнений, що ви цю шану і довіру заслужите. Бо без цього конкурс на посади місцевої прокуратури не пройде так, як треба. І не призведе до очікуваних результатів, а саме до кардинального оновлення прокуратури. Впевнений, що треба включити ці соціальні кадрові ліфти. І Юрій Віталійович, це одне із
головних завдань не лише перетурбація на найвищому рівні, а може і в першу чергу зміна бачення і відкриття воїн місцевих прокуратур. Дуже був задоволений вашим вчорашнім твердженням про те, що ви збираєтеся сконцентрувати основні зусилля на розслідуванні злочинів Майдану. Можу сказати, що 2 роки – достатній термін для того, щоб вже дати відповідні результати. Особливо звертаюся до тих, хто керує зараз цими процесами, не прикриваючись ані політичними, ані іншими якимись причинами, у вас розв'язані руки. Дайте результат. Це стосується Майдану, це стосується Одеси, це стосується злочинів колишньої влади, тим більше, що прийнятий вчора закон, який чомусь політичні критикани не помітили цього, створюють революційні зміни. І щодо системи заочного правосуддя, все, передавайте справи до суду. І щодо створення системи генеральної інспекції, яка трохи забере хліб в антикорупційного бюро, але думаю, що правильно зробити. Бо прокуратура повинна мати свої власні інструменти для того, щоб виводити на світло хабарників серед. Певний в тому, що і прозорість, і відкритість роботи прокуратури буде сприяти підвищенню якості вашої роботи. Бо це буде сприяти підвищенню довіри. Саме з цього має починатися процес відновлення довіри до прокуратури, особливо, якщо ви ефективно скористаєтеся тими додатковими можливостями, які надає зараз вам законодавство. А от щойно з'являться перші ознаки відновлення довіри, ми зможемо пояснити суспільству і необхідність збільшення платні, і подальші кроки, які ми плануємо здійснити в прокуратурі. Я не збираюся втручатися в роботу прокуратури, тим більше в розслідування конкретних справ, і тим більше, що прокуратура цього не потребує. В мене, так як і у вас, Юрій Віталійович, немає заздалегідь сформованого посадочного списку. Вчора у Верховній Раді деякі депутати перед голосуванням намагалися підійти до мене і спитати, хто ж все-таки буде сидіти. Я впевнений в тому, що більше у нас подібного сприйняття ані ролі президента, ані ролі генерального прокурора не буде. І я впевнений, що відповіді мої будуть такі самі. Системні зміни, рівно як і ефективна робота прокуратури, і ви це добре знаєте, дорогі друзі, неможливо без реформи судової. Наголошую, що протягом найближчих днів або тижнів, я дуже дякую за підтримку Андрія Володимировича, нам необхідно набрати 300 голосів для проведення судової реформи і прийняти нову редакцію закону про судоустрій, який буде сприяти значному оновленню судової системи і більше не допустить, щоб якісні патріотичні прокурорські працівники, які займаються розслідуванням справ, а не політиканством, не працювали на казино. А кожна справа була не тільки доведена до суду, як уже знаєте, така ми виконали свою роботу, а й величезна роль прокуратури представлена справа в суді і доведені до вироку. Ви знаєте, що на початку лютого цей проєкт пройшов перше читання, і попри те, що він готувався з широким залученням експертів, був схвалений Радою Європи, ОБСЄ, Венеціанською комісією, Європейським Союзом,
аж ми партнерами Сполучених Штатів Америки. Поки що кілька політичних сил наразі не готові давати зелене світло цій реформі. Впевнений, що керуються вони не інтересами України. Кажуть, краще ворог хорошого. І в пошуках ідеального проєкту реформи реально є загроза глибоко ешелонованої консервації того жахіття, яке ми зараз бачимо в системі, бачать всі. І ви, прокурорські працівники, і я, як президент, і як громадянин, і суспільство. Ця позиція спільна. І моя, і прем'єр-міністра, і голови Верховної Ради, і генерального прокурора. І щоб суди не були могильниками для тих справ, які туди передають прокуратура, ще раз наголошую, судова реформа нам потрібна якнайшвидше. Дорогі Юрію Віталійовичу, дорогі працівники прокуратури, я щиро бажаю нам всім успіхів в створенні нової правоохоронної системи, яка стоятиме на захисті прав і свобод громадян Європейської України. Слава Україні! У нас вже немає традиції, як я наголошував, вилучення букетів червоних квітів чи червоних троян. Але дозвольте до вашої присутності вручити посвідчення генерального прокурора, нового генерального прокурора України Юрію Віталійовичу. Можемо збільшувати
заробітну плату, яка дійсно потребує. Я би дуже хотів, щоб ми працювали швидко. Суспільство не дає нам часу на розкачку. Я вже вчора казав, що Леонардо да Вінчі малював тільки очі Монни Лізи 12 років. У нас немає навіть 12 місяців. Нам прийдеться працювати швидко, але це не значить, що всупереч здобувати. Просто прийдеться серйозно, тяжко працювати. Я розраховую на таку роботу. І людей, які прийдуть поза системи з юридичної освіти, і професіоналів, і порядних людей, які знаходяться в самій системі. Я думаю, ми зможемо, ми мусимо. Нам просто немає іншого шансу. Ми живемо в час, коли інакшого виходу немає. Ще раз, шановний пане президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, шановні колеги, я цілком розумію відповідальність, що в мене є тільки один вихід – дати результат. Іншого виходу ні в мене, ні у всіх працівників прокуратури немає. Цим результатом має родитися і система, і країна. Я буду робити все, щоб так і сталося. Постараюся не підвести довіру президента, парламенту, тої частини суспільства, яка вже вірить мені, і, надіюсь, повірить ще більше. Буду працювати тільки на це. Дякую за довіру.